Медики констатують важкий перебіг ковіду в дітей. МОЗ розробляє план вакцинації підлітків. Важка робота саперів під вогнем ворожих снайперів. Репортаж із прифронтових пісків. Головний білоруський контрабандист. ЄС хоче карати авіакомпанії, які допомагають Лукашенку. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найважливіші новини за день. Мене звати Ольга Сас. У червоній зоні карантину вже 5 областей України – Херсонська, Донецька, Дніпропетровська, Одеська і Запорізька. Там під забороною робота громадських закладів і непродовольчих ринків. Обмежень можна уникнути лише за умови 100% вакцинації персоналу і відвідувачів. Посилений карантин від сьогодні і у Львові. Нічні клуби закрито, школярі відправили на двотижняві канікули. У театри і галереї можна зайти тільки із сертифікатом вакцинації чи негативним ПЛР-тестом. У Дніпропетровській області з 27 опорних лікарень 10 цілковито заповнені хворими на ковід. Багато людей в пунктах щеплення. Так, в обласному центрі вакцинації в чергу вишикувалися сотні охочих імунізуватися. Подробиці далі. Ковідне відділення Дніпропетровської обласної лікарні імені Мечникова. Тут уже виділили 2 корпуси для інфікованих коронавірусом пацієнтів. Але наплив хворих такий, що і цього замало. Кількість тих, хто потребує госпіталізації, збільшилася втричі порівняно з попередньою хвилею епідемії. У реанімації, яка розрахована на 6 пацієнтів, сьогодні лише 26. Дуже страждають легені. За 10 годин розвивається запалення, яке дуже важко потім лікується. Пошкоджуються нирки. У нас багато хворих, які сьогодні в реанімації, знаходяться на діалізі. У більшості хворих діагностують штам «Дельта». Лікування тяжке й тривале. Щодня лише в лікарні Мечникова використовують до 3 тонн кисню. На сьогодні ті ліжка, які заплановані раніше, повністю заповнені. 180 відділеннях, більше десятка людей сьогодні в ізоляторі тестуються. 26 самих важких, можна сказати, критичних в реанімації. Серед хворих лише 10% мають щеплення проти ковіду. Загалом у нас на вихідні дні десь близько 2-3 тисячі вакцинованих на тиждень, то в п'ятницю, це був святковий день, у нас було близько 15 тисяч. Тобто люди розуміють, що потрібно це робити. Люди почали штурмувати центри вакцинації. У черзі стоять навіть антивакцинатори. Просто не хочу, щоб мені щось вкалували. Поскольку потрібно їхати в іншу область. І без вакцинації не пропускають. У центрі імунізації, зізнаються, такого напливу не очікували. Кількість бажаючих вакцинуватися, ну, я не знаю, мабуть, в 10-20 разів увеличилось. Ви бачили цих людей. На сьогоднішній день по состоянию на там, половину 12-го, 11:30 у нас вакцинувалось порядка 400 чоловік. На фазі, пожалуйста, хто був у врача? Заходимо. Володимир, аби отримати другу дозу, простояв у черзі понад годину. Я першу робив, тут ні одного чоловіка не було, то есть я так вирішив раніше. В обласному центрі вакцинації відзавтра планують збільшити потужності, щоб за день щепити по 1500 охочих. Олена Медлюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Червона від сьогодні і Одещина. Які нові обмеження чекають на людей та чи залишилися вільні місця для хворих у лікарнях області? Про це дивіться далі. Ось такі черги вишикувалися зранку в Одесі біля пунктів вакцинації. Щоб отримати щеплення, люди чекають по кілька годин. Причина ажіотажу – вимоги червоної зони, у якій від сьогодні увесь регіон. Сама вакцинація йде швидко. Ну, у них зависає часто комп'ютер. Із-за цього все зупиняється. Сертифікати про вакцинацію чи негативний результат ПЛР-тесту тепер мають бути як у працівників, так і у відвідувачів кафе, ТРЦ чи фітнес-центрів. Інакше функціонувати закладам заборонено. Те ж саме стосується закладів освіти, окрім дитсадочків та молодшої школи. На роботу не допускаю, так як гроші заробляти? Тому прийшлося йти робити вторую одразу. А ось хто точно залишиться без заробітку, так це не продовольчі ринки та магазини. Їм у червоній зоні працювати не можна. Підприємці обурені, ніхто не пояснює, як довго протримується локдаун та чи буде якась компенсація.
Но люди в отчаянии, какая реакция предпринимателей. Люди не чувствуют поддержку государства, абсолютно не знают, что делать. Ніхто не конкретно не консультирует, что делать. Натомість у громадському транспорті без обмежень. Як і раніше, маршрутки і трамваї заповнені людьми, кожен другий без маски. Це, до речі, абсолютно не так, як у Херсоні, в якому після почервоніння пасажирам заборонили їхати стоячи. Ну просто, знаєте, от є люди, які теж без маски сидять, ну так же само і я. Ну, тому що я не болею, я не боюсь кого-то заразити. Люди просто сами отвечают за свою безопасность. Если сам не защитился, то сам виноват. Уже третю добу Одещина в лідерах за кількістю нових хворих. Ковідні лікарні регіону завантаження на 80%. У самій Одесі вільних місць не залишилося взагалі. Тож хворих везуть до районів, зокрема у Біляївку. Також додатково були розгорнуті ліжка. Роздільнянська центральна районна лікарня, місто Чорноморськ, яке повністю розгорнутий шпиталь під ковід, туди теж відправляються жителі міста Одеса. В облдержадміністрації кажуть, готові облаштувати і інші резервні лікарні. Що ж стосується карантинних обмежень, із четверга на Одещині поліція почне контролювати міжрегіональні пасажирські перевезення. Водії, члени екіпажу та пасажири повинні мати сертифікат вакцинації чи негативний ПЛР-тест. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини, телеканал «Інтер», Одеса. Загалом за добу в Україні 9,5 тисяч нових інфікувань коронавірусом. Ушпитали понад 3 тисячі хворих. Від ускладнень напередодні померли 177 людей. А за весь час пандемії ковід забрав життя 60 800 українців. Повністю щеплених нині майже 6,5 мільйонів громадян. МОЗ розробляє план вакцинації проти коронавірусної хвороби для підлітків від 12 років. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Наразі в Україні захворюваність у школах і дитячих садках стрімко зростає. І медики дедалі частіше констатують тяжкий перебіг ковіду в дітей. Тему продовжить Ольга Клюєва. Другу добу в Україні фіксують рекордні показники дитячої захворюваності на ковід. Проти минулого року вона зросла майже в десятеро. Через ускладнення, спричинені коронавірусом, діти дедалі частіше потрапляють на реанімаційне ліжко з симптомами, які раніше фіксували лише в дорослих. Розвивається досить тяжка коагулопатія, тобто можуть бути тромбози, і це дійсно досить такий може бути тяжкий стан. Ковід у дітей підступний і тим, що навіть через декілька тижнів після цілковитого одужання може викликати небезпечний для життя стан, так званий мультизапальний синдром. Дитина могла хворіти в зовсім легкій формі або взагалі безсимптомно, і от через місяць в неї з'являються симптоми. Найперше – це лихоманка, і дуже висока, яка дуже довго триває. І от на тлі цієї лихоманки з'являється блювота, діарея. Може з'являтися навіть запаморочення, може також бути висипка, почервоніння склер, призначають навіть антибіотики, від чого немає ніякого полегшення. І тоді вже дійсно виникає підозра, що це може бути от таке незвичне, досить тяжке ускладнення COVID-19. Аби запобігти фатальних ускладнень, педіатри радять батькам стежити за станом здоров'я дитини ще декілька місяців після того, як хвороба відступила. І в разі виникнення раптової лихоманки негайно звертатися до лікаря. Лікарі, педіатри вже насторожені, вони знають про можливість такого ускладнення. І якщо дуже швидко розпочати лікування, то взагалі прогноз сприятливий. Більш агресивний, стрімкий і важкий перебіг коронавірусу штаму Дельта фіксують зараз і в дорослих. Разом із тим, реаніматологи констатують, вакциновані дуже рідко потребують інтенсивної терапії і швидше стають на ноги. В нашому відділенні смертей серед вакцинованих пацієнтів не було. На реанімаційних ліжках один з десяти або двоє з десяти вакциновані. Вони вимагають мінімальної кисневої підтримки і одужують набагато швидше, ніж невакциновані. Медики переконані, вакцинація проти ковіду в молодших вікових групах, яка вже триває в більшості європейських країн та США, надійно убезпечить дітей від важких наслідків коронавірусної хвороби. Ольга Клюєва, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». У Росії напередодні інфікувалися майже 34,5 тисячі людей. Це максимум за період пандемії. І з такими показниками Росія піднялася на другу сходинку за кількістю нових випадків у світі. Попереду тільки Велика Британія. У п'ятірку країн із найбільшим поширенням коронавірусної інфекції також входять Туреччина, Сполучені Штати і Індія. Україна в цьому списку – восьма. Загалом у світі за добу COVID-19 підхопили понад 300 тисяч людей. Близько 4 тисяч померли.
Верховна Рада лише для здорових. Нардепи планують розглянути постанову, якою зобов'яжуть усіх на вході до парламенту показувати сертифікат про щеплення, негативний ПЛР-тест або тест на антиген. Також цього тижня депутати у першому читанні розглянуть проєкт бюджету на наступний рік та скандальний законопроєкт 5600 про податкові зміни. А вже завтра спробують розблокувати підписання спікером вже ухваленого документа про олігархів. Розглянуть 12 постанов про скасування голосування і потім спробують виправити помилку. Нагадаю, нардепи проголосували 3 взаємовиключні поправки, тому досі не зрозуміло, хто ж вестиме реєстр олігархів – РНБО чи НАЗК. Він може бути або А – підписаний, направлений президенту, або Б – якщо там будуть віднайдені якісь суперечності, регламент 131 стаття дає можливість цей законопроект доопрацювати в стінах Верховної Ради, проголосувати оцю одну неузгодженість, його переголосовувати не потрібно, голосується тільки одна неузгодженість, і після цього він направляється знову ж таки президенту України на підпис. Від початку доби на фронті 3 ворожі атаки. Незаконні збройні формування вели вогонь у напрямку Новолуганського і Пісків зі станкових і протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Також на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію розмежування. Наші захисники дали гідну відсіч, втрат серед армійців немає. З передової репортаж Станіслава Кухарчука. Ось такою мелодією понівеченого металу нас зустрічають Піски. Колись курортне селище в передмісті Донецька вже 8-й рік стоїть у руїнах. Бої тут не припиняються ні вдень, ні вночі. Хоча до позиції наша група пройшла без пригод. Зараз у Пісках відносно затишше, адже ворог попросив режим припинення вогню в зв'язку з ремонтними роботами на одній із шахт. Щоправда, перед цим накрив наші позиції з важких мінометів. Те, що сусідів зранку обстрілювали, Єгор не чув. Міцно спав після нічного чергування. Але мінометному нальоту не дивуються. До розривів та стрільби оборонці Пісків уже давно звикли. Криве та й криве, хай криві далі. Тобто ніхто на це не звертає уваги навіть? Та, в принципі, взагалі все рівно. Хай працюють. Буде нашу відповідь давати. Попри тимчасове перемир'я, наші вояки очей з ворожих позицій не спускають. Тут на передовій про так званий режим припинення вогню противник у будь-який момент може просто забути. І все видно чудово. Зеленка впала, видно позиції вже гарно. Окопи і нові з них там споруди є, бліндажі. Поки є можливість і час, саперна група намагається хоч якось розчистити вулиці селища від нерозірваних боєприпасів. Тутешні руїни, садки і посадки буквально всіяні снарядами та мінами. Те, що не можна перенести, Максим знищує на місці. Та роботу інженера ледь не зриває ворожий снайпер. Він помітив пересування нашої групи. Та попри ворожий вогонь, роботу треба зробити. Максим підпалює дроти, і ми відходимо. На рух снайпер миттєво реагує. Сховатися від вибуху та снайпера нам допомагають руїни Пісків. Це найкраща схованка на відкритій місцевості. Нормально. Через небезпеку військові якнайшвидше виводять нас із зони ураження. Режим припинення вогню в Пісках закінчився так само раптово, як і розпочався. Виходити із села нам доводиться вже під акомпанемент крупнокаліберних кулеметів. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер. Донеччина. Робота моніторингової місії ОБСЄ на базі в окупованій Горлівці розблокована. Прихильники окупаційного режиму зняли пікети. Водночас блокування штаб-квартири ОБСЄ в Донецьку триває. Окупанти погрожують, що не дадуть спостерігачам працювати, доки українська сторона не звільнить затриманого бойовика Андрія Косяка. Нагадаю, минулого тижня українські армійці схопили чоловіка, який під приводом розмінування території вів розвідку поблизу Золотого. Пізніше виявилося, що вивідувач – громадянин Росії, який брав участь в обстрілі позиції Збройних сил. МЗС України розцінює цю ситуацію як спробу роздмухати збройний конфлікт. Закликаємо Росію до неухильного виконання своїх зобов'язань, а саме припинити провокації проти міжнародних спостерігачів місії ОБСЄ, розблокувати їхнє пересування,
забезпечити безперешкодний доступ на тимчасово окупованих територіях в Донецькій та Луганській областях та гарантувати безпеку. Смертельна ДТП на трасі Київ-Чоп. Напередодні вночі поблизу населеного пункту Пулини на Житомирщині зіткнулися вантажівка і легковик. Водій і пасажирка Ауді загинули на місці. За попередніми даними, седан виїжджав з узбіччя на трасу. Водій фури не встиг загальмувати. Як стало відомо сьогодні, загиблий 61-річний військовий медик Віталій Сень, який врятував не одне життя на сході країни. Про це повідомила ветеранська спілка учасників АТО Дубенщини. Спецпредставник ЄС із прав людини Еймон Гілмор прибув в Україну. Тут він перебуватиме 4 дні, зустрінеться із високопосадовцями, громадськими активістами, правозахисниками, а також представниками ініціативи «Кримська платформа». Має намір також відвідати східні регіони. Одне із головних завдань його місії – обговорення гуманітарної ситуації на окупованих територіях – на Донбасі та в Криму. Головним білоруським контрабандистом назвав Лукашенка міністр закордонних справ Німеччини Гайко Маас. Він закликав запровадити санкції проти авіакомпаній, які дозволяють Білорусі переправляти біженців до кордонів Євросоюзу. А в Польщі небайдужі вийшли на марш, аби підтримати мігрантів і закликати владу не відправляти їх назад до Білорусі. Більше подробиць Олена Абрамович. Зупинити тортури на білоруському кордоні та почати нарешті приймати мігрантів. І з таким закликом до влади вийшли на вулиці Варшави сотні поляків. Акцію організували після новин про чергову смерть на кордоні уже 6-го мігранта. Активізувалися і правозахисні групи, почали надавати допомогу тим, кому вдалося перетнути кордон. Ми можемо представляти цих людей у органах влади і відстежувати, чи нададуть їм статусу біженців, чи все відбувається згідно із законом, щоб їх не витіснили знову назад до Білорусі. Тактику повертати мігрантів польська влада обрала, аби дати зрозуміти біженцям із Близького Сходу, що їх тут не чекають. Проте прибулі в Польщі не затримуються, їх більше цікавить Німеччина. І тамтешні поліцейські вже закликали владу тимчасово повернути контроль на кордонах із Польщею. Проблема полягає в тому, що білоруський режим влаштував фактично торгівлю людьми. І кількість прибулих тільки зростає. Спочатку це були чоловіки з Іраку, тепер їдуть цілими сім'ями із Афганістану та з Ірану. Мігранти прилітають у Білорусь прямими авіарейсами. Заради такого туризму Белавія навіть збільшила кількість рейсів. Та Євросоюз має інструмент, щоб перекрити цей маршрут, адже чимало літаків білоруси орендують саме в європейських компаній. Лукашенко не інакше як керівник державної групи контрабандистів. Ми більше не толеруватимемо того, що деякі авіакомпанії заробляють на цій схемі, перевозячи біженців до Німеччини чи інших країн. Потрібні санкції, які б чітко давали зрозуміти, що ми не готові більше терпіти таких дій. ЄС може покарати Білавію, заборонивши будь-яку співпрацю з нею, у тому числі давати в користування літаки. Уперше така пропозиція прозвучала ще в серпні від Литви, Латвії і Польщі. Тепер її докладніше обговорили на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС. Найбільше літаків білоруським авіалініям позичає Ірландія. Тамтешня влада запевняє, не може з цим нічого вдіяти. Це бізнес і контракти, які просто так не розірвеш. Тож у Брюсселі іншого шляху, як оголосити санкції, не бачать. І тут головне, щоб Ірландія за них проголосувала. Бо рішення з таких питань мають ухвалюватись одноголосно. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чергова стрілянина в Пермському краї Росії. 12-річний підліток відкрив вогонь у школі в селищі Сарс. Хлопець двічі вистрілив із мисливського карабіна у стелю і у стіну. У цей момент у школі перебувало понад 300 учнів і вчителів. Віддати зброю школяра вмовила директорка. Згодом його затримала поліція. Нині встановлюють, де хлопець взяв зброю і мотиви його дій. Про загиблих або поранених не повідомляють. Нагадаю, близько місяця тому 18-річний Тимур Бекмансуров увірвався до Пермського національного університету та відкрив вогонь. Тоді загинули 8 людей. У великій мечеті Мекки дозволили не дотримуватися соціальної дистанції. Однак до молитви пліч-опліч допускають лише повністю вакцинованих вірян. Також маска залишається обов'язковою вимогою. Від серпня влада країни дозволила здійснювати прощу щепленим іноземцям. Паломництво – друге після нафти джерело доходів королівства. Щороку воно приносить країні мільярди доларів.
Туреччина послабить вимоги для медичних туристів. Усім, хто прямує до країни на лікування, надаватимуть візу впродовж 48 годин. Потрібно лише мати направлення у будь-яку медустанову країни. У такий спосіб тамтешня влада хоче розвивати оздоровчий туризм. Наразі на лікування до Туреччини їдуть з Європи, зокрема із України, Близького Сходу та Африки. У музеї «Просто неба» в Чернівцях уперше за 35 років поповнення. Дві старовинні буковинські хати, яким понад 100 років. Їх розібрали, перевезли і знову встановили на новому місці. А тоді влаштували новосілля. Нові об'єкти в Чернівецькому музеї «Просто неба» – свідчення етнічного розмаїття регіону. Першу хату, гуцульську, привезли з буковинських Карпат, другу – із румунського села в Підгір'ї. Обом понад 100 років. Історики об'їздили півобласті, перш ніж знайти автентичні будинки. Зазвичай такі хати вже ніхто не живе в таких хатах, вони вже самі по собі доживають віку. І ми доказуємо людям, що це історія, що це наші витоки, що це наша традиція, її треба зберегти. За буковинською традицією влаштували входини, тобто новосілля. Спершу гостей приймали біля гуцульської хати. Її скомпонували з кількох будинків із різних сіл. А одній зі стін понад 200 років. Пан Микола сьогодні – господар обійстя. У гірській хаті має бути перша за все одна скриня до їди, а друга для одяжі, такої, яка пролюдна. Завжди була піч для жінки, бо вона мусила пекти хліб, вона мусила дітям їсти, зварити. Не менш важливу роль у побуті гуцулів відігравав ткацький верстат. Тут ткали лижники, ткали різні запаски і так далі. Ліжко, дерев'яні, простя, сіно. Гуцульські садиби будували зі смереки, без жодного цвяха. Хата невелика, на дві кімнати. Одна мала господарське призначення, в іншій, де піч, готували їсти та спали. Проживало тут, скажімо, три сім'ї, і це було. І дітей куча, і було по 16 чоловік, скажімо, в такій кімнаті. А це хата, у якій мешкали буковинські румуни. Також із дерева, проте інтер'єр дещо інший, ніж у гуцулів. А для цього чоловіка будинок не просто музейний об'єкт, у ньому проживала його прабабуся. Воспоминання дитинства. Там коли-то раніше, во время, коли румунська власть тут була, там був магазин у них був. У музеї «Просто неба», крім споглядання предметів давнини, відвідувачі зможуть і поласувати буковинськими стравами. Ми будемо, як на Буковині годиться, замащувати піч, пригощати гостей, туристів. Тобто це буде об'єкт діючий, і експозиційний, і діючий. Навколо хат планують облаштувати автентичні обійстя з огорожею, криницею та стодолами. До слова, на нові об'єкти не витратили жодної бюджетної гривні, допомогли меценати. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Вогонь пекінської зимової олімпіади 2022 запалили в Греції. Традиційно церемонія відбулася в стародавній Олімпії в храмі богині Гери. Полум'я спалахнуло завдяки параболічному дзеркалу від сонячних променів. На захід вдалося потрапити кільком протестувальникам. На їхніх плакатах був зображений прапор Тибету та гасло «Ні геноциду». Адже Пекін неодноразово звинувачували в придушенні культурної і релігійної свободи в Тибеті. Олімпійський вогонь перевезуть на стадіон Панатинаїкос в Афінах і вже завтра його офіційно передадуть делегації з Китаю. Триватимуть ігри з 4 до 20 лютого. І це була остання новина у випуску. Як розвиватимуться події понеділка, дивіться в ефірі «Подробиць» о 20-й. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного вечора і до завтра. We'll be right back.